На Закарпатті катастрофічно не вистачає коштів, аби належним чином привести дороги до ладу. Про це заявив під час брифінгу начальник служби автомобільних доріг в Закарпатській області. На балансі відомства знаходиться майже 3348 кілометрів доріг державного і місцевого значення. Для їх ремонту та утримання служба отримала від державного бюджету трохи більше 184,5 мільйони гривень, що становить не більше 10% від загальних потреб. Та навіть це вже кращий результат, аніж попередні роки, каже посадовець. Фінансування на той час у 2014 році було 59 мільйонів. Це катастрофічна низька цифра, яка не була за останні 20 років такою малою. Та незважаючи на влиття коштів із обласного та місцевих бюджетів, службою автомобільних доріг цього року вдалося відремонтувати тільки 25 кілометрів суцільними ділянками автодоріг. Причина такого катастрофічно низького показника – брак коштів. До прикладу, для виконання поставлених нормативів необхідно щорічно виконувати щонайменше 150 кілометрів капітальних ремонтів та 500 кілометрів середніх ремонтів дорожнього полотна. Для цього потрібно близько 2 мільярдів гривень. Щоб вийти з цієї проблеми, як було заявлено і головою обласної ради, цих коштів нам катастрофічно не вистачає. Звичайно, ми звертаємось до нашого Укравтодору, ми звертаємося до Кабінету міністрів неодноразово, щоб область була приділена особливу увагу. Тому, як можу сказати, що усі третина всіх грузів, які заходять із країн Євросоюзу через Закарпаття, йде на Україну або транзитом через Україну, це третина всіх вантажопотоків і туристів, все їде через Закарпатську область. Варто зазначити, що Закарпатську область не було включено в так званий експеримент понадпланових надходжень коштів від митниці, до якого увійшли Одеська, Волинська, Львівська та Чернівецька області. На думку очільника обласної служби автомобільних доріг, Закарпаття отримало б від такого експерименту щонайменше вдвічі більшу суму на потреби дорожньої галузі. Це дуже легко перевіряється, каже посадовець. Для нас сама менша область – це Чернівецька область. На сьогоднішній день у цієї Чернівецької області фінансування складає 417 мільйонів гривень. Відповідно, в них кілометрів доріг, за яких відповідає служба, 2885 кілометрів. У нас 3348 кілометрів. Із усіх джерел фінансування ми на сьогоднішній день маємо 186 мільйонів гривень. Та незважаючи на брак фінансування, служба автомобільних доріг вже підготувалась до настання зими. Зокрема, відомством було закуплено близько 30 тонн солі та підготували снігоприбиральну техніку. Перевірити, чи дійсно ці заяви відповідають дійсності, закарпатці зможуть вже із настанням зими.